Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва. Друзі, вітаю. 5 вересня. Слава Україні! Героям слава! І так, друзі, рішив я все ж таки зекономити в цьому році. І економію вирішив зробити на обробітки пчол, на обробітки бджіл від кліща. Ну, не так зекономити, як на мій погляд, мені здається, що не потребується лишня для мене, конкретно для мене, не потребує ще одної лишньої обробітки. Так як на мій погляд, кліща цього року на нашій пасіці доволі мало, і при останній обробітці падало буквально 1-2-3 кліща, і це при початку обробітки, а обробіток другий, скажімо так, длився определенний термін, і якогось кліща дійсно що добило. І в нашому випадку ми вирішили на цьому зекономити. Не підставляти, друзі, третій раз полоски ті, котрі тестуємо, або ведемо роботу по, скажімо так, по якості цього препарату на себе на пасіці, щоб зрозуміти, наскільки якісний або неякісний препарат. Даною компанією працюємо з весни 2021 року по сьогоднішній день. Більше нічим, тільки для, скажімо так, для впевненості робили проливи в декотрих сім'ях, щоб зрозуміти, чому не паде кліч. Або полоски не працюють, або, або його нема. Для цього брали скабаток, спроливали сім'ї, це ми вам все демонстрували, і кліща, звісно, було цього року мало. Ну, в такому випадку теж може якоби не бути впевнений, що може кліщ не упали скабаток, може теж по тій причині, що скабаток не працює. Ну, тут цю версію відразу відкинемо, так як ми продаємо скабаток, скажімо так, клієнтів у нас багато. І, звісно, що є у нас дуже багато обратної зв'язі, де люди нам демонструють кількість осипи, ну, в виді фотографій, де люди чи проливають, чи обробляють димпушку, чи роблять саморобні пластини, від котрих, ну, на основі скабатокса, амітраза, кліщ доволі добре сипеться, ну, там, де є закліщованість. Так що, друзі, це навіть свого роду не економія, скажімо так, а все ж таки більше, скажімо так, робоча необхідність, скажімо так, в тестуванні цих полосок. Так як зараз ми впевнилися, що дійсно кліща мало. Ну не настільки, скажімо так, щоб рвати на собі рубашку. От весною, коли ми перезимуємо, коли вони добре будуть розвиватися, коли не буде підмору на днові, коли вони не обсеруються, коли все буде добре, туди ми зрозуміємо дійсно, що кліща було мало, і оці всі фактори, котрі супутствують наявність кліща, відсутствували в нашій землі. Ну, туди можемо більше, скажімо так, впевнитися. А зараз у нас є ще невеликі сумніви. І для цього ми вирішили, друзі, все ж таки дійсно не обробляти ще один раз. Щоб якщо він от зараз є, а він не падав, щоб він продемонстрував себе зиму. Щоб ми то наглядно побачили. Бо якщо ми ще підставимо їх, а зимовка і так пройде добре, а вона і так, я надію, що пройде добре, так як, ну, нічого не супутствує для поганої, ну, крім війни, друзі. Війна тільки може. А состояння сім'ї говорить о тому, що зимовка повинна проходити добре. Так що, вирішили, не ставимо полоски, лишній раз не обробляємо, щоб потім у нас не було, скажімо так, сумніву. Ну, для того, щоб зрозуміти, чи був кліщ, чи не був, ми допустили. Та простими словами, зробили мінімальну кількість обробіток і зараз хочемо отримати бажаний нами результат. Добрий, якісний результат в ході зимівки. І це нам буде демонструвати якість цих полосок, скажімо так. Друзі, коли ми демонстрували, що кліща цього року в нас на пасіці паде мало, були определені, скажімо так, спеціалісти, котрі нам рекомендували випробувати, ну, коротше, зробити тест на закліщованість, ну, різними, скажімо так, способами. Ну, в нас є чим зробити такий спосіб, але коли ми пробували ці способи, він нас так, скажімо так, не зовсім задовільняв. Бо, наприклад, це від компанії Лисонь, отакий варотестер, він 3-в-1, тут можна різні, ну, скажімо так, тести робити. Ну, і також
на закліщованість сімей. Ми його випробували, друзі. Його робота нас не задовольнила. Він добрий туди, коли ви маєте кліща в сім'ях так, що прямо їх бачите на бджолах. Ну і ви великий селекціонер, ви хочете його порахувати, туди ви берете, сипете, там його рахуєте, пишете собі в зошити і тому подібне. Коли у вас кліща мало, навіть 3%. 3% це враховується вже, скажімо так, багато кліща. Так як 3% закліщованості сім'ї буде вам указувати на погану зимівлю. Бо при 3% закліщованості деколи бджоли вже і не зимують. Нормально проходить зимівля, якщо процентаж закліщованості 1%, скажімо так, ну до 1%. Якщо 3%, то бджоли вже можуть і не перезимувати. Ну і якщо розуміючи, ну при тесті цієї приспособи вам необхідно набрати 300 бджілок. Ну там є позначки, то орієнтовуючи, там 300 бджілок. 300 бджілок при процентаже закліщованості 3%, друзі, повинно впасти 9 кліщів. 9 кліщів. І що мені не сподобалось в цій роботі? Маючи определені закліщовані сім'ї, де дійсно була закліщованість велика, де при постановці полосок падало, скажімо так, сотнями, по 500 кліщів могло впасти. Я набирав сюди бджіл, це говорило, ну, о великій закліщованості. Я набирав сюди бджіл нужною кількість, ну, 300 бджіл, по, скажімо так, по мірці, яка там вказана. І могло не впасти ні одного кліща. Так як, скажімо так, чим менше кліща в сім'ях, тим він, скажімо так, ну хитріший, скажімо так. По якій причині його може бути мало в сім'ях? Його бджоли, ну, самі якось з ним борються. І якщо в них такі умови, що їм приходиться прятатися, ну якось виживати в сім'ї, бджоліній сім'ї, і за того їх популяція мала, і їм потрібно ховатися, тим вони, скажімо так, менш уязвимо, вони ну, прячуться більш толково, скажімо так, глубже під тергіди залізають до бджіл, що приводить до тому, що ви це можете трясти, а бджіл не утрясти, ну хоч знаєте, що там кліщ є. Це коли кліща дуже багато в сім'ях, от реально ви робите ревізію, там де-ніде ви попадаєтесь кліщ, це велика закліщованість. І коли він собі дозволяє так ходити по бджолу, це говорить дійсно дуже велика закліщованість, і він там не ховається. Ви коли його насипали, ту пудри цукрової насипали, ви його зболтахнули, він попадав. А при малій закліщованості, навіть якщо у вас 3%, всього лиш 3%, ви можете отримати нульовий результат. І це вам скаже, якоби у вас 0% кліщів. Хоча у вас буде, нехай буде 3% кліща. А от 3% кліща – це вже, друзі, пагубно для зимівлі. Так що, пользуватись цим, ну, на мій погляд, тим більше, друзі, кожен з нас зрозуміє, у кожного навіть хвилина різна. Так як один відноситься до обробітки, ну, до тесту, скажімо так, якісно. Він придбав, прочитав, скажімо так, інструкцію і починає робити все по інструкції. Там написано, скільки бджіл, скільки пудри, і повинно, ну, стояти та, скажімо так, трусити для того, щоб це все перемішалося, впав кліщ. Ну, один буде трясти так, друзі, другий буде трясти так. Один відноситься до того добре, поставить перед собою годинник і буде трясти нужну кількість хвилин, скажімо так, та як по рекомендації. Другий до цього відноситься, а, та вроді би в минуту вже потряс. Так що це такий тест, скажімо так, своєобразний, він нас, точності в ньому мало, і за цього ми ним не користуємось. Кстати, друзі, готов його продати, кому потрібно. Вчора ми казали, що продаємо донні пильцезборники, вже вони сьогодні закінчилися, бажаючих було достатньо. Так що, друзі, і це теж можемо продати, бо воно у нас просто лежить і валяється. Тут все є, коробка є, є сам тестер, є інструкція по використанню і навіть є, друзі, мабуть, чек. Так, чек, я його купляв в Польщі на виставці. Ну, чек уже вигорів, але, по-моєму, ціна 66, мабуть, польських грошей. Зараз він стоїть 470 гривень. В інтернет-магазині «Ваша пасіка». Я його готов продати за 350. Ну, кажучи дійсно, що робота його доволі, скажімо так, точності в цій роботі мало.
Я така людина, якщо вже щось роблю, то хочу, ну, мати якийсь тот показатель, який відповідає дійсності. Якщо є кліщ, то нехай воно мені покаже, що є кліщ. Якщо його нема, нехай покаже, що не є. А в цьому, ну, доволі мало. Доволі, на мій погляд, мало точності. Так що вирішили його продати. Друзі, все, вирішили не ставити полоски. Якщо все на власний страх і риск, скажімо так, так як якщо все ж таки щось не так, ну, по більшому рахунку, друзі, ми зробили дві обробітки, і кліща було мало. Якщо дійсно, скажімо так, полоски не дієві, і він із-за цього не паде, нам третя полоска і так не поможе. Так як і від неї може нічого не впасти. Ну, ми для себе вирішили, не кладемо, тестуємо весною, дивимося на результат і при надобності, а в будь-якому випадку, ці полоски використаємо в перших числах березня для ліквідації остатків кліща, якщо він буде. І відразу проаналізуємо, скільки його буде. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати. 350 гривень, хто бажає погратися в селекціонера, продамо, грайтеся. Полосочки залишимо і користуватися цього року вже не будемо. Це буде і для нас користь, і для компанії BVL користь. Ну, надію, що буде користь. Я надію, що все буде добре, так як хотілося вірити в те, що кліща мало. І, друзі, скажу так відверто, у нас зворотнього зв'язку, ну, дуже багато. У нас клієнтська база велика і, ну, зворотнього зв'язку дуже багато получаємо. І, наприклад, люди, котрі з нами працюють, і ми знімали ролик, що говорили, що нема кліща, дзвонять нам і говорять, що ті, хто з нами роблять, дійсно замічають, що, наприклад, в них теж кліща мало із нашого матеріалу, і якщо вони прислуховуються до наших порад до обробіток бджілиних, ну, гнізд, так як ми рекомендуємо. Якщо є кліщ, візьміть термоядерно, його обробіть так, щоб йому доста вже було, щоб він весь осипався, і потім держіть цілі здорові сім'ї, котрі не будуть дозволятися йому там прогресувати. Так що, друзі, хто до цього прислухався, на сьогоднішній день теж має дуже гарні результати, і це дуже добре. Так що, друзі, надіємося, що так воно все і є, і за цього вирішили не робити. 10 числа просто знімаємо кормушки, складаємо клейонки, виймаємо полоски, котрі підставляли другий раз, і йдемо зимувати. І вже весна нам продемонструє, що буде. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні! Героям слава!